У селі Ігровиця Білецької громади цього року з поля площею 70 гектарів зібрали майже 400 тонн ріпака, розповідає аграрій Петро Литвин. Ми закрилися на рівні 5,5 тонни з гектара, хоча минулого року у нас був кращий результат – 6,2 тонни з гектара. Як ви можете чути, 5,5, 6,2 – це досить хороший результат, бо як середня урожайність в межах 3 тонн, 3 і плюс. У сільськогосподарському товаристві Петра Литвина цю культуру засівали протягом 6 років. Цьогоріч, каже, озимого ріпака не сіяли. Ріпак – дуже дорога культура в вирощуванні. В середньому в нас в господарстві на один гектар ріпаку потрібно вложити 50 тисяч гривень. Це є собівартість, і це така, як би сказати, скупа собівартість. Ми будемо вибирати культури такі, в яких собівартість одного гектара нижча. Це не з тою метою, щоб більше заробити, це з тою метою, щоб менше втратити. Бо зараз дуже великі ризики є для аграріїв, та й для всіх. Війна на дворі, будьмо відверті. І тому, коли менше вкладеш, це є більша ймовірність менше втратити. А ріпак не досить і погода, і економіка, і ринок. Загалом в області вже завершили посів озимого ріпака. Цьогоріч цією культурою засіяли площу понад 72 тисячі гектарів, розповів директор обласного департаменту агропромислового розвитку Володимир Стахів. За його словами, це на 23 тисячі гектарів менше, ніж минулого року. Обсяги посіву в попередньому році були значно більші, це майже 95 тисяч гектарів було залучено, і валовий збір на сьогоднішній день, за попередніми даними, це 365 тисяч тонн. Якщо говорити в порівнянні до попереднього року, це плюс 77 тисяч або майже четверть рази збільшено обсяги виробництва ріпака. Ріпак, чим він цікавий для аграрії, це практично, будемо казати, перша культура, яка збирається, перша культура, яка приносить кошти, яка дозволяє здійснити посів озимини, зібрати зернові культури. На превеликий жаль, в зв'язку з війною, логістика, проблеми є. Проблеми в реалізації, тому десь більшість операторів, перенесли вивіз ріпака десь на жовтень місяць, тому буде трошки у нас проблеми із зберіганням. За словами Володимира Стахіва, зараз аграрії області готуються до збору сої, цукрового буряка та кукурудзи. Хотів би відмітити, що враховуючи проблеми з овочевою продукцією на сході країни, то аграрії в 4 рази збільшили площі посіву. Анастасія Кисіль, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.